Священник Роман Наконечний створює богослужбовий одяг або облачення для священнослужителів різних християнських конфесій. Ми починали шили гриптоликам, от щось типу такого. Потім підтягнулися наші, якби, православні отці, почали, ну от, наприклад, цей. Оце грецький кий, він дещо інший. Роман Наконечний розповідає, одяг для священників має відповідати церковним канонам. За 16 років, каже, вивчив різні види крою. У нас є грецького облачення тільки 6 варіантів кроїв. Лише грецького. Священник розповідає, першим, що він пошив, був підрясник, а зараз його вироби є у 140 країнах світу. Вон шили підрясник в Конго. Конго, Камерун. Оце то, що їхнє. Священник українського походження зі США Річард Джендрас замовляє богослужбовий одяг з українською вишивкою. Слава Христу, отець Річард. Слава нам, дітя, як справи. Та дякувати Богу. Традиційний дизайн, узори, то все. І, ну, то якості, той найважніший. Він сам священник. І він знає, що потребує священник. Вишивку Роман Наконечний створює за допомогою спеціальних машин. Оце моя святая святих. Мій може стати робочий вівтар. От. Я тут, якби, займаюся вишивкою. Священник завантажує програму зі схемою на комп'ютер. Далі за нею з'являється орнамент на тканині. Головне виставити нормальну програму, щоб все співпадало по азімуту. Самий приємний шумів, я знаю. Роман Наконечний розповідає, які візерунки можуть бути на богослужбовому одязі священників. Квіти можуть бути хрестиком вишити, може бути гладдю, може бути низинкою, багато чим можна вишивати. Бажано не вишивати звірів, і з птахів тільки расті птахи можуть бути. Процес виготовлення одного виробу триває декілька днів, каже чоловік. При наявності світла теоретично можна вишити за 3 дні. Стільки воно буде вишиватися за умови, коли світло 3 години є, 3 години нема, цього вам ніхто не скаже. Романові Наконечному у його швейному цеху допомагає дружина. Тетяна Наконечна розповідає, за фахом вона економістка, також має 4-й розряд кравчині і 6-й закрійниці. Під вишивку я розкрою, а далі чоловік вишиває. Після того я розпрасовую, коригую і шию. Це було хобі, яке переросло в заняття життя. Скільки всього пошили виробів, не знають, але кажуть, рахунок йде на тисячі. Ризи та підрясники священник виготовляє і для себе. Підрясник шитий років? Ні, в 8-му році чи 6-му. Роман Наконечний співслужить у Тернопільському храмі Вознесіння Господнього Православної Церкви України. Це підризник або стихар, символ чистоти. І підрахіль. Без нього не можна служити, в принципі, нічого. Ні літургії, ні таїнства, ніякого молебня без єпітрахілі не служиться. Поручі інакше ще називаються нарукавники, якби так от, в миру. Поверх підризника та єпітрахілі священник одягає ризу. Він каже, колір облачення теж має значення. Жовтий – це, якби, кожна неділя. Також на святих праведних, на мучеників червоний, богородичний синій, от, на трійцю був зелений. Розумієте? Самий популярний, буденний, і, якби, загально прийнятий – це білий з золотом і жовтий. Найбільше використовується. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.